Це все! Важливо то! Важливо то! Державний бюджет! Не, ну не ото! Викличе, але мені байдуже! Повинні позбавити! Добре, що ти робиш? Ти що? Велике чи мале, мені байдуже. Так відбуваються репетиції трагіфарсу «Калігула». Музику до вистави писав композитор Франсуа Дюге. Надія Левченко грає роль Цезонії. За словами головного режисера, Надія розуміє суть, швидко вливається в роботу і має з ним схоже бачення сцен і сприйняття. У нас були вистави, де був натяк на гротеск, але так сміливо ми працюємо тільки в цій виставі. І бувають комедні ситуації, коли там з іншими режисерами, коли працюєш, думаєш, от зараз це зроблю, режисер скаже, ні, не можна, що ти робиш, осудження якесь отримаєш, одразу комплексуєш з цього приводу, а тут робиш якусь дурню, кажуть, класно, якась така свобода відчувається. Я вчора був на репетиції, такій серйозній, великій, де ми працювали разом з Жюлем, але я вперше побачив прогон, чесно скажу, в п'ятницю, здається, так? В п'ятницю ми побачили, і я вам скажу своє відчуття. Чуття, яке мені надзвичайно сподобалося, я маю величезну надію, я впевнений, що це моє відчуття будуть відчувати і глядачі, які прийдуть на прем'єру «Калігули за Кам'ю» в нашому театрі. Режисер Жюль Одрі працював над текстом трагіфарсу «Калігула» 4 роки. Постановка вистави тривала 6 тижнів. Цією прем'єрою він втілить мрію свого дідуся. Et les acteurs ont chacun trouvé dans les personnages et dans les situations ont trouvé la philosophie de Camus, c'est-à-dire la philosophie qui n'a pas de mots. І кожен актор, кожен герой мав знайти в своєму персонажі ту філософію, яка не може передатись словами. Parce que je crois que la philosophie n'a pas de langue. Тому що він думає, що філософія не має мови. Et la philosophie n'a pas de frontières. І філософія не має межі. Надалі Жюль Одрі планує поставити на сцені Франківського драмтеатру «Водевіль» чи комедію, міксувавши твори двох авторів – українського та французького. 12 березня ми повідомляли, що головним режисером Франківського драмтеатру став француз Жюль Одрі. Він пройшов конкурс на цю посаду. Жюль Одрі працював у кількох театрах Парижа та в місті Сен-Дені. Також підтримував акції українських політичних в'язнів. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА «Карпати».